На Дніпропетровщині крізь новенький асфальт пробивається трава. Все через неякісний ремонт дороги. Скільки коштувало місцевому бюджету недбальство чиновників? Дізнався Сергій Бурдюжа. Було дорогами, асфальт було там. Вулицю Зелену в Олексіївці, що під Нікополем, знає кожен. Галасу наробив пост у соціальних мережах. Місцева жителька виклала фото. На ньому крізь новенький асфальт пробилися й буйно квітнуть бур'яни. Це не капітальний ремонт, це нова дорога, нова. Нове покриття, ну як? Люди кажуть, асфальт на вулиці поклали в серпні минулого року, напередодні місцевих виборів. Та вже у вересні того ж року тут пробилася перша трава. Оце у нас сильний асфальт. Та посміялися і все. А в цьому ж році ж йдемо, а воно ж все ж вилазить ще більше і більше і більше. А далі що буде? На своєму городі пані Віра знищує бур'ян сапою. Методи дорожників, як з'ясувалося, не так уже й відрізняються. Вони ми топором вирубували, заливали, як вони сказали, ну не гербіцид, як же він сказав, чи ядом якимсь. От, я, бо у вас дуже, дівушка, це у вас дуже крепка трава, вона дуже сильна. Утім, трава тут ні до чого, кажуть місцеві, і показують, як новенький асфальт розсипається в руках. Все воно м'якеньке, ось, бачите, руками ось, навіть липне ось до рук. Хто так неякісно виконав роботи і скільки це коштувало, намагаємося дізнатися в сільраді. Там звинувачують попередників. Робили це ще сільський голова, який був на той час при міської сільської ради. Хто підрядники, не можу вам сказати на дану, іменно сьогодні не можу сказати. Ну, а взагалі цим розберемо. Ну, будемо розбиратися. Неякісний ремонт у цих селах – не рідкість. Тут у Покровському, поруч із сільрадою, є ще одна вулиця, яка заростає травою. Асфальт м'який, наче глина. Із запитанням, хто ж тут виконував роботи, повертаємось до сільради. Сільські чиновники цьому явно не раді. Мені так цікаво, хто вам робить це фас? Через село йде траса, на якій зовсім ноль асфальту, а ви до нас за отаку бур'янину. Нам пообіцяли, підрядника, який ремонтував вулиці, знайдуть. Якщо у висновках експертизи буде доведено, що роботи виконані неякісно, зобов'яжуть переробити. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.